Мені захотілося опинитись в тому місці, де мені дуже добре. Так проходить заняття з терапії для військових Харкова. Бійці зав'язують очі та діляться власними переживаннями через глину. Зв'язківиця з позивним «Зяба» розповідає, до лютневого вторгнення малювала картини. Коли немає емоцій, немає якогось такого вибуху, нічого не відбувається, просто пустота. Ти ніби ти приходиш сюди, якби абстрагуєшся, ніби на іншу планету ти кудись перемістився на трошки часу. Військовослужбовець Віталій півроку не бачив двох синів, зліпив для них смаколик. І я згадав, як ми з малими дивилися разом кіно і їли всякі вкусняшки. І внутрішні тиски, які стискалися, всередині трохи стали, вони трохи стали вільнішими, трохи стало легше дихати. Не відволікатися емоційно, то рано чи пізно згориш просто. А ще якщо враховувати, що у кожного тут зброя, це може погано закінчитися. До повномасштабного вторгнення Марія була психологиною в Харківському онкоцентрі. Тепер кілька разів на тиждень працює з військовими. Коли ти щось кажеш, це не завжди легко, а коли це ти бачиш через якийсь предмет, то взагалі легше. Легше, тому що воно не так страшно. І через руки передається більше своїх переживань, стрес. Глинотерапію для бійців та офіцерів проводять у цій військовій частині в рамках проєкту «Культурна еволюція», розповідає його співавторка, військовослужбовиця Алла. Ще в нас в планах є зробити тілесні практики для розвантаження, для відчуття плеча побратима, для командного такого тімбілдінгу. За словами організаторів, до свого проєкту залучатимуть і інші військові підрозділи. Маргарита Дешкіна, Антон Калита, Суспільне новини, Харків.